8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просянок. Вітаю. 4 українських військових поранено в боях на Сході. Російські найманці здійснили 23 обстріли. З мінометів били по Луганському та Новолуганському. На півдні Донеччини важку зброю застосували в районі Гнутового та Водяного. Тричі бойовики атакували вже сьогодні. Обстрілювали Авдіївку, Лебединське та Широкине. Розвідка повідомила про 2 знищених та 4 поранених окупантів. Українські військові оприлюднили відео знищення російського безпілотника «Орлан-10». 2 дні тому дрон помітили в небі над Лисичанськом на Луганщині о 8 ранку. А за годиною він був уже збитий. Операцію зі знищення провів екіпаж бойового вертольоту «Мі-24». В Україні тривають навчання «Чисте небо». Свої навички відточують пілоти з 9 країн. Такі масштабні маневри в Україні вперше. Репортаж наших кореспондентів. Військові та літаки у повній бойовій готовності. На аеродромі у Староконстянтинові тривають багатонаціональні навчання авіації. Тут льотчики із 7 європейських країн, України та США. Ці навчання свідчать, повітряні сили України досягли належного рівня взаємосумісності. І це дозволяє США та 8 іншим партнерам проводити навчання у військово-повітряному просторі України та кіберпросторі. Поряд з американцями навчаються екіпажі чи не з усіх бригад тактичної авіації повітряних сил. Україна на правах господаря залучила до маневрів найбільше техніки та особового складу. Це 350 військовослужбовців та 20 бойових літаків, переважно Су та Міги. На території України такого заходу в повітрі ще за часи незалежності не було. В першу чергу це впровадження взаємосумісності і можливості у спільних бойових групах виконувати завдання. У небо здіймається американський тактичний винищувач F-15, за ним український Су-27. У повітрі вони спільно відточують навички польотів, щоб у майбутньому пліч-о-пліч відбивати атаки противника. Польоти виконує і транспортна авіація. В один із винищувачів влучив противник. Його пілот поранений. За такою легендою, екіпажі відпрацьовували евакуацію потерпілих пілотів. Для цього задіяли вертоліт «Мі-8». Задля обміну досвідом українські пілоти вже спробували себе на літаках США, а закордонні гості випробували наші машини. Це Сі-130, більш знаний як «Геркулес». Він є основним тактичним військово-транспортним літаком повітряних сил багатьох країн світу. Цей літак призначений для роботи у гарячих точках. Також нас залучають до порятунку людей під час стихійних лих. Літак може перевезти 92 пасажирів та 20 тонн вантажу. Вишкіл авіації триватиме ще кілька днів. У планах здійснити сотні вильотів і десяток десантувань особового складу та вантажів. Усе це імітація боїв. Озброєння військові не використовують. Анастасія Старовець, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Окупаційна влада Криму відпустила члена екіпажу судна ЯМК-0041 Геннадія Отичка. Про це повідомила уповноважена з прав людини Людмила Денісова на своїй сторінці в Фейсбуці і додала відео повернення українця на батьківщину. У Отичка померла мати, тож український омбудсмен звернулася до російського колеги відпустити моряка до Очакова на похорон. Водночас Денісова зауважила, що Отичко повернувся на материкову частину України назавжди. За її словами, окупаційна влада відпустила українського моряка, не висунувши умов. Нагадаю, українське судно російські прикордонники затримали 4 травня в Чорному морі біля мису Тарханкут. Судно і екіпаж з 5 громадян України доставили на територію анексованого Криму. Смітник під кожним деревом. На Львівщині майже не лишилося лісів чи полів без сміття, бідкаються місцеві жителі. Непотріб викидають просто на узбіччя або закопують під деревами. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Галина Якушко. От подивіться, кругом, що робиться в лісі. До речі, дуже багато сміття прикидано лісовими цими голочками. У вихідні Анатолій ходить по гриби в ліс Сокальського району. Каже, останніми роками біля сіл Романівка і Тартаків більше сміття, ніж грибів. У кожному закутку, от якщо, наприклад, зайти з любої точки лісу, можна наткнутися на такі невеличкі купи сміття. Ну, вочевидь, що місцеве населення сільське.
Автомобільні шини, гумове взуття та пластикові відра. Місцеві жителі навіть не заперечують. Сміття несуть до лісу, потім закопують. Але я файно піду, закупаю, файно. Я не маю такого сміття, щоб я виносила або щось такого. Я не маю господарки, то немає сміття. Всі хочуть жити в чистому селі, в комфортному селі. І би, щоб воно таким, ну, щоб зробити його разом таким. Голова Тартаківської сільради показує інформаційні листівки. Просить не закопувати непотріб у лісі. У селі навіть сміттєпереробний комплекс хотів запустити, але не вийшло. Але коли приїхали інвестори розказати нашим людям, я не знаю, тут була така акція спланована чи не спланована, що зібралися пенсіонери фактично і блокували роботу цієї комісії, тих інвесторів, навіть не дали їм виступити. Тепер сміття в лісі прибирають двічі на рік – до Дня Незалежності та Великодня. Організувати вивезення відходів на звалище у селі не можуть. Пускаєш трактор, люди розказують, що нема сміття. Нема, а пізніше стихійно саме, хто кіньми, хто трактором, хто має техніку вивозити. А трактор проїде з прицепом, назбираєш там 5-6 мішків і нема куди везти, зберігаєш. Щоб боротися із несанкціонованими звалищами, селян вирішили в районі штрафувати. Штрафи немалі. Немалі. Там порядку від 1,5 тисячі до 4,5 тисячі гривень. Там, де б зловили порушника, оштрафували, переказали, то є село. Другому, третьому, значить, ті речі помаленьку, яка відчувається, що вони зменшуються. Щоб вивозити сміття на полігон у Сокалі, потрібно його облаштувати. Для цього необхідно закупити спецтехніку. Але грошей на це у сільської влади немає. Галина Якушко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. Кім Чен Ын відмовився надати США список своїх ядерних об'єктів, поки з Північної Кореї не знімуть санкції. Про це пише японське видання Йоміурі із посиланням на дипломатичні джерела. За їхніми даними, ще під час зустрічі в Пхеньяні з держсекретарем США Майком Помпео, лідер КНДР заявив, що спочатку обидві країни мають побудувати довірчі відносини, а вже потім розпочати денуклеаризацію Корейського півострова. Кількість постраждалих від забруднення питної води в Іраку сягнула 111 тисяч. Нагадаю, уперше випадки захворювань у провінції Басра на півдні країни виявили півтора місяця тому. Тоді 18 тисяч місцевих поскаржилися на діарею, кишкову кольку та нудоту. Тепер зростання захворюваності пов'язують із початком навчального року. Чимало хворих зафіксували серед школярів. ВООН попереджають, якщо не вжити заходів, може розпочатися епідемія холери. Керувати дроном за допомогою рухів тіла. Тепер це не фантастика, а реальність, довели науковці з Інституту Лозанни. Секрет такої технології у спеціальному костюмі. Як він працює, розкаже Олександра Осипова. Ось цей дрон підіймається і опускається залежно від рухів людини, яка ним керує. Таку технологію розробили науковці Федерального політехнічного інституту у швейцарській Лозанні. Щоб зробити управління безпілотником інтуїтивним, учені відстежували особливості рухів людей у різних ситуаціях. Переконані, такий спосіб керування безпілотником значно точніший, ніж за допомогою джойстика. У нас дуже простий набір рухів, тож ви можете керувати дроном, просто рухаючи тулубом. Щоб дрон спустився, потрібно нахилитися вперед, щоб піднявся – назад, а щоб повернув – у бік. Це надзвичайно просто, і все завдяки одному маленькому сенсору, що кріпиться на спині пілота. Уся справа в спеціальному жакеті. Він оснащений єдиним датчиком, який внаслідок рухів людини відправляє сигнал дрону. І той змінює траєкторію. Окрім жакета, ще є рукавиця. Вона дозволяє пілотові саджати та підіймати безпілотник. Розробники кажуть, опанувати техніку можуть і непрофесіонали. Нині науковці працюють над удосконаленням жакета. Він має допомогти дрону уникати зіткнень під час польотів. У новому виді жакета кабелі будуть під'єднані до ніг і допоможуть людині рухатися так, щоб коригувати траєкторію безпілотника. Ви уявляєте, в дрона є датчик, який поверне ваше тіло в інший бік і змінить напрямок руху дрона, якщо той наближатиметься до будівлі. Розробки технології ще тривають. Поки що вчені навчилися відправляти сигнали лише дрону. А щоб управління було ефективнішим, працюють над налагодженням зворотнього зв'язку з пілотом. Олександра Осипова, новини, телеканал Інтер.
Вертикальний забіг у китайському Шанхаї. Учасники з усього світу на швидкість підіймалися 100-поверховим фінансовим центром заввишки 260 метрів. Загалом бігуни мали подолати близько 1500 сходинок. Із чоловіків із завданням найшвидше впорався поляк за 7 хвилин 45 секунд. А серед жінок найспритнішою виявилася австралійка. Вона прибігла на 1,5 хвилини пізніше. І наразі це все. Більше новин у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.